Кожного тижня в середу та п'ятницю на вулиці Великій Бердичівській пригощають усіх охочих гарячими обідами. Свіжу їжу пропонують члени іноземної релігійно-благодійної організації. Свій проект вони назвали «Суповий бус», тож усі охочі можуть прийти та поїсти. Перше, друге – салат, чай, печенька, коли там булочка, коли кофе, коли, ну, по-разному стараються. Готовить, щоб було різнообразие, не кожен раз одно і то же. Проект діє майже 2 роки. Волонтери кажуть, що охочих пообідати більше є. Різне. Є просто неймущі старички, вот, пенсіонери. Вот, є також приходили теж із дітьми, вот, щоб прокормитися. До супового бусу приходять люди різних соціальних прошарків – від безхатченків до пенсіонерів. Усі, хто нині в скрутному становищі. Житомиряни завчасно збираються у місці роздачі обідів. Я часто сюди прихожу, так як нікого нету. Дай Бог їм здоров'я, і щоб ніколи не боліли, і щоб ручки не боліли. Змусила то нищета, нищета, розумієте? Прийшло на тепло у мене 811 гривень. От як це можна жити за 1200 пенсій? Хай президент живе так, як я. Постоянно тут і людей бачить, я так і вважаю людей, Бога вважаю. Гарячий суп сьогодні допоможе пережити лютий мороз. Наступна зустріч з волонтерами – аж через 5 днів. Лілія Аржанова, Володимир Черняхович, телеканал СК1.